Мета виправдовує засоби, сказав відомий італійський політичний мислитель Макіавеллі. У сучасному суспільстві немало людей живе за таким принципом. Дехто вважає, що нашу долю формують вищі сили. Інші переконані, що людина сама прокладає життєву стежку. Ні з першою, ні з другою думкою не погоджується чемпіонка світу з пауерліфтингу Лілія Проць. Вона впевнена, у кожного є призначення, однак чи знайдемо ми його, залежить тільки від нас. Лілія Проць – багаторазова призерка всеукраїнських та міжнародних змагань. Здобула золоту медаль на чемпіонаті світу з пауерліфтингу та жиму лежачи. Не лише виступає самостійно, а й виховує нових чемпіонів. Спортивну кар'єру розпочала у Тернополі. Навчалася в загальноосвітній школі номер 19. Після цього пішла в 9 училище, тепер технічний коледж. Закінчила на радіомонтажника, комплектувальника. От ми навчалися. Оскільки закінчила з відзнакою, то пішла в технічний коледж, 9 училище, це так, якби було перший такий рівень. Другий рівень – це було вже технічний коледж, поступила без екзаменів. І в той же час вже пішла працювати на завод, радіозавод «Оріон» радіокомплектувальником. От, радіоапаратури. У вас технічні здібності, наскільки відомо? Так, мені з дитинства було подобалося, і конструктори, пам'ятаю, і дротики крутити. Завжди в мене так, оце воно була така схильність до цього. От, і так теж вдома я трошки апаратури ремонтували. Якщо десь треба було такий там кабель десь перегорів, чи в прасці, чи десь якісь там вимикачі, так розбиралася, то без проблем. А в дитинстві більше приваблювали бантики, спіднички чи щось інше? Ой, в дитинстві приваблювало просто побігати. Любила велосипед, любила на футбол пограти, з хлопцями десь в лук ходила стріляти. От, ляльки, ну це теж гралися там з дівчатами, резинки дуже любила скакати, бо вона в мене получалася, класики грала. Але в нас і в дворі дівчата якось так було, не було такого, що прямо так всі дівчата там з колясочками, з ляльками, а так, що ми були з хлопцями і футбол ми грали, і ходили, так як я проживала на далеко стрельбище, там, де тепер от школа екстрима є спуск, то там була гора, ми там патрони, пам'ятаю, шукали, от, то ми і там войнушки грали. Тобто таке дитинство було різноманітне. В селі, то, наприклад, як в селі, то всі діти так і допомагала і по господарству бабці. От, друга бабуся, то мене завжди, щоб на двір випускати, то спочатку казала, ти там маєш там зв'язати чи вишити якісь кількість там кусок. Ставила подушку, і там, наприклад, треба було те, то завдяки їй, я дуже задячу, я навчилася в'язати і крючком, і спицями, от, вишивати. На жаль, так і не навчилася, хоча до сих пір ще таки мрію, щоб все-таки вишивати навчитися. От. А готувати? Готувати, в мене як такого раніше не було, зараз, напевно, може тільки за те, що сім'я, і ну, якось з віком, воно вже трошки в спорт не забирає стільки часу, то вже є. І тим паче, знаєте, що подобається те, що зараз в інтернеті вже можна знайти навіть просто фрукти, але вже їх розложити не так, а якось так цікаво, і воно вже тобі на тебе надихає, вже приносить таке задоволення. І зараз це таки більш смачна їжа, і воно таки тяне, бо раніше колись було воно просто так було, трошки так, на такому дуже побутовому рівні. Зараз більш воно так якось незвично, і тому так. Але більшість у нас мама готує, тому що вона це любить, і я дуже рада, що воно їй вдається, і вона так більше до цього. Мені взагалі з дитинства, навіть от мене брат більше любив митими посуду, а я прибирати по дому, там сміття викидати, пилососити, в мене воно от якось розкладати, скільки була трошки навіть і сильніша фізично, десь там треба було і посунути якісь і речі, дивани, то без проблем. Як у вас у житті траплялося? Ви ставили перед собою певну мету, потім її досягали, щось планували, чи все якось траплялося само собою? Ні, завжди планувалося, тому що все-таки я росла без батька і бачила, що мама не може мені багато чого дати. Коли закінчила 9 клас, я марила бути вчителем фізичної культури дуже давно. В школі там чуть не з молодших класів, завжди для мене авторитетом були мої вчителі фізичної культури. Це Юрій Григорович Крутовський, Василь Дмитрович Мороз. Вони до сих пір, я з ними підтримую стосунки, от ми спілкуємося дуже часто. От вони на мене дійсно справили такий от вплив. З дитинства Лілія помічала у собі технічні та спортивні задатки. Пізніше вони розвинулися у здібності і талант.
Спортсменами не народжуються, а стають, каже Лілія Проць. Необхідна багаторічна робота над собою, наполегливість, а головне – це велике бажання до самовдосконалення. Програма шкільна включає різні види спорту, і треба було щось виконати. Щось в мене краще вийшло, щось гірше, але я відвідувала, і в чомусь все рівно в мене десь там воно було. А тепер в школі то як? Дівчата приходять там в платячках, вона просто сидить, і що вона саме елементарне, вже є протипокази, саме елементарне, щоб там зробити розминку, порозтягуватись. Вона може окремо щось робити, інші можуть займатися. Говорять про спецмедгрупи, тому що зараз там 90% дітей хворих. Так у нас і спецмедгруп теж немає. В цьому у нас теж є проблеми. З самого дитинства помітили в собі фізичні здібності? Так, звичайно. Тобто я, як була, розвалася. Розумієте, як колись на школі, от якраз стимул чим був, у нас було дуже багато фізично здорових дівчат. У нас конкуренція в класі була просто неможлива. Це у нас було дві дівчини майстрів спорту по гімнастиці, які привозили медалі. Були просто дівчата такі, зірви голову, як кажуть, такі, вони бігали, віджималися. Клас був дуже спортивний, був дуже дружній. І конкуренція постійно, когось батьки там їздили за кордон, вони привозили якісь там нам солодощі до дня народження. Хтось медалі, в мене вийшло так, що я теж пошашка. Тобто ми старалися себе якось показати, проявити. Потім, звичайно, що був так само там кого піонери скоріше, відмінників якось там в нас були, що показували там краще, якісь там подяки. Тобто стимул якийсь завжди був. Зараз, на жаль, цього немає. Тому от якраз от, може спорт має зайняти одну із тих ніж. Спорт, культура, мистецтво, танці. Вони мають зайняти ту нішу, щоб, по-перше, дітей просто не так, що там забрати їх з вулиці, а просто чимось їх зацікавити і дати стимул для того, щоб вони розвивалися. А хто його знає, як воно в житті, ви знаєте, як буває, що ти спортсмен там до 20 років, а після 20 років ти там якийсь там народний, очумілий, це, там щось таке витворяєш. Тому тут дуже важко казати. Що врятує світ? Краса, знання, розум? Є різні думки. Лілія Проць вважає, що переможе добро. В людини має бути місія якась. Вийшло так, що по житті я собі знайшла місія – це допомога людям. Спочатку вона в мене була пов'язана з тим, що я допомагати людям іменно бути там здоровим. Комусь там проблеми з хребтом, хтось там в спорті, хтось там хоче похудати, когось красиве тіло. Тобто це є от допомога. І вона складає отак, ота допомога, та, якби, така місія от допомагати людям. Вона таким от великим таким, є таким шаром, центром і все. І до неї вже йдуть оті маленькі. З маленькими що можна? Є. Мій університет, да? Моя вища, друга вища освіта, моя там третя вища освіта, мій спортивний клуб. Тобто зараз, наприклад, є оця руханка. Тобто, і воно вже йде от якими ті шляхи. Тобто зараз вже нема так стільки тих мрій, просто є там якісь там ідеї, наприклад, там, побажання. Але це всі мої те, що тут. Тому зараз цілі, наприклад, вже таких цілей немає. Ціли просто там є, наприклад, ціли побувати там в багатьох країнах, тобто вже собі там заплановують. Є те, що я хочу 5 дітей, тобто це діти можуть бути і мої, і не мої, там, тобто в нас зараз вже якраз іде. І вони йдуть, отакі от цілі, вони завжди є, ставляться, тобто те, що йде на роки, але вони все рівно вже собі там в голові десь крутяться, одного ранку ти просинаєшся, тебе вже знову якісь там цілі, побажання, ще там щось у такому. Раніше, коли ви ще не були у школі, яка була ціль головна? Ой, в мене як такої не було, там завжди всі, що ми мріяли? Мріяли там вийти заміж, там здобути якусь освіту. От, для мене, наприклад, вже коли було, то там, наприклад, в шашках добитися успіхів, от, там майстра спорту зробити, десь там стати чемпіоном України. Хоча мені так і цього там по шашках і не вдалося, але я себе реалізувала в штанзі, тому в паралімпінгу, в важкій атлетиці, дещо так. Тому тут так воно, це коли діти завжди про щось мріють, знаєте як, от дуже важко згадати, про що там мріяла, але зараз те, що от якраз те, що я зараз мрію, це я знаю, що воно більш таке суттєве, воно більш таке соціально значуще. Це, напевно, є те, що твоя природа от людини, що ти, як кажуть, от колись там казали, неважливо, ким ти там будеш, да, головне, що ти була там людиною. От.
І, напевно, кожна людина в цьому житті має просто себе реалізувати. От. Хтось мамою, хтось там інженером, хтось дійсно космонавтом, але себе от якраз реалізувати на благо суспільства. Це, напевно, отака має бути для всього суспільства, має бути така от якраз така ціль в житті, що реалізувати себе на благо суспільства. Але вже ким воно буде і як воно буде, це вже кожен сам для себе вирішує. Лілія Проць навчилася цінувати перемогу. Адже це результат її наполегливості. Спортсменка каже, найважче було на першому юніорському чемпіонаті. Тоді бракувало досвіду. Головні досягнення – це, звичайно, що 96-й, 97-й, 98-й роки – це коли ти стала, ще навчаючись в університеті, стала чемпіоном, рекордсменом України. Тоді були якраз перші перемоги на першостях світу Європи серед юніорів. Це якраз були самі перші, але тепер, от зараз, не дивлячись на те, що на вік, то вже от 2010 рік чемпіонка світу, в 2011-му була срібним призером разом з учнем. В цьому році я виграла. Спортивні кар'єри, от такі успіхи. Ну і те, що вже є вихованці, які вже є з 2009 року чемпіонами Євразії, Європи, світу, як серед юнаків, так і серед юніорів. Самовдосконалення не має меж, вважає Лілія Проць. Спортсменка продовжує кар'єру. Наразі вона очолює фізкультурно-спортивний клуб, де тренує молодих вихованців. Її учнем є чемпіон світу з пауерліфтингу Давид Пкін. Лілія Прось – це людина, яка має великий талант в плані спорту, пауерліфтингу. Людина з великої букви, тому що в області таких людей у нас тільки одна – це є вона, майстер спорту міжнародного класу. Я думаю, що на неї повинні всі рівнятися, не тільки жінки і дівчата, але й чоловіки. Юнаки. Для мене це хороший тренер, який завжди міг підтримати в потрібний момент. Я про неї тільки хороших спогадів. Наскільки відомо, Лілія – це ваш педагог. Яка вона як педагог? Це не тільки педагог, це і тренер, але в принципі, хочу сказати, як педагог, вона теж мене підтримувала і навчала, багато чому навчила зі свого особистого досвіду, багато чому я навчився, навчаючись паралельно в інституті, і ці знання я удосконалюю тепер. Фізичні задатки є у кожної людини, переконана чемпіонка світу. Щоб розвинути їх, необхідно багато працювати. У кожної людини є всі здібності, тільки просто щось одне більше, щось друге менше. Тобто може бути так, що вона фізично слабкіша там на силу, але, наприклад, краща гнучкість. Може бути навпаки, людина сильніша, але менше розвинута гнучкість. Тому в залежності, що саме треба розвивати. Взагалі порада така, що кожна людина має робити вранці гімнастику ранкову, старатися зараз, оскільки є багато проблем з здоров'я серцево-судинної, вона займає майже перше місце. Ми маємо повинно дуже багато ходити пішки і старатися ходити вверх-вниз. Це потрібно як для суглобів, так і для дихальної системи, для серцевої. Тобто, якщо вдома квартира знаходиться там на якомусь поверсі, старатися без ліфта і навіть вранці добре прокинутися, зробити якусь там гімнастику і вверх-вниз походити трошки по сходинках. Тому що те саме віджиматися від підлоги, наприклад. Якщо є там перекладина в дворі, так само просто підтягуватись. Людині не потрібно. Зараз є в інтернеті все, саме елементарне. Саме елементарне – це якраз не потрібно щось там такого. Вже якщо людина щось хоче дуже такого яркого вираження свого красивого тіла, вона вже мусить ходити трошки там десь в спортзал, або все-таки на перекладині. Але так віджиматися, підтягуватися, той же самий прес, вона може собі робити в домашніх умовах і бути такою красивою, інтендітною там жіночкою, і не думати, що вона там може 30, 40, 50 раз там прес зробити, наприклад, чи
там віджатися спокійно від підлоги. Тому от іменно такі от поради, що не треба. Це якщо вже секції, там вже то таке, це уподобання. А так просто займатися собою, людина кожна має бути. Так само, як треба не забувати, що треба багато читати, багато писати теж треба, щось такі, от якісь думки свої. От потрібно розвиватися. Основною цінністю зараз для мене є це от доброта. Тому що на сьогоднішній день, як колись казали, що в світі більше зла і тоді добро ціниться. Це насправді так. Тому що коли ми було б багато добра, ми б його не цінували. Але зараз, але в світі все рівно дуже багато зла, що коли люди роблять більше добрих речей, воно розуміється, що просто люди були трохи добрішими, щирішими. От якраз оці цінності от є. Це дуже важливо, тому що доброта у нас. Так, доброта, так зразу думати, якщо я щось тобі даю, то щось я маю і отримати. Просто треба більше віддавати і просто в один незвичний момент просто тобі падає оця манна небесна, і ти просто повинен дякувати, о, це, напевно, десь колись я щось там зробив, таке добре, велике. І от мені впало те, що навіть ну просто собі можна не уявити навіть. І на днях в мене дійсно впало таке, що я знала, що я правильно це зробила. Просто незвично, я до сих пір в шоці знаходжуся. Численні перемоги, медалі, дипломи – це не головне у житті, каже Лілія Проць. Зараз чемпіонка світу з пауерліфтингу мріє про велику родину та будинок сімейного типу. Коли ще мені давно, значить, мама казала, що колись там десь в молодості їй нагадали, що я вийду дуже пізно там заміж, і тому ну, нас так і так раз, і що в мене буде чоловік другої національності, в мене так і чоловік вийшов, що іракець. От, і те, що їй нагадали, що саме таке цікаве, що я буду мати діло з металом. І коли я пішла після закінчення школи, там училища, пішла діло мати справу на радіозаводі з деталями, ми думали, що оце і є те наше залізо. І то тільки тепер ми згадуємо і сміємося, коли те залізо стало нас от штангою. От. І хтось пару раз мені самі особисто предрікали, що от казали, що я в мене буде десь п'ятеро дітей. Тому це без проблем, і я думаю, що може і буде і більше. Чоловік в мене іракець, він має на 11 років молодший від мене, має медичну освіту, тобто до спорту не прив'язаний. Якраз, напевно, це краще те, що я залишаюся тою людиною, яка я була, дивлячись на те, що там я вийшла заміж, в мене тільки змінилося в паспорті штамп і з'явилася просто обручка, більше ні, нічого. Тобто це для мене було дуже важливо, щоб не мінялося моє те життя, тому що мені так добре, зручно. Лілія Проць любить рух. Спортсменка каже, все, про що мріяла, збулося. Але попереду ще нездолані вершини.